12 грудня у Чернігові по вулиці Попудинка, 16, близько 16 години обвалила стіна у гуртожитку. Це чотириповерхова будівля, в якій живуть люди. Приміщення знаходиться у підпорядкуванні КП «Новозаводське». За версією однієї з мешканок, причиною трагедії могло стати те, що під душовими тут не було гідроізоляції, про що неодноразово інформували комунальників. Багатодітна мати Олена, яка мешкає в цьому гуртожитку з трьома дітьми, каже, що сьогодні провисла плита перекриття. Аварійна ситуація така. Це рано чи пізно повинно було случитися. І це добре, що зараз случилось, а не ночі. Було більше б жертв. Я була на цій стороні. І що-то таке, наче сніг із криші. Ми не зрозуміли. А тут біжать, усі кричать, що стінка обрушилась. І пісок. Дівчинка тут бігла, Маринка. Вона вся, вона вилізла, вона в душі була. Свідки кажуть, що рятувальники з-під завалів витягли бабусю, а от хлопчик 17-річний, ймовірно, все ще залишається на 17-ту годину під завалами. На місці події працюють співробітники поліції, МНСи, карети швидкої. Гуртожиток взяли в оточення. На цій стороні. Який етаж? Другий. Вона була вдома? Вдома вона була. 22-я кімната? 22-я кімната. Є ключ від кімнати? Та там упало все. Там усе упало, там нічого немає. Муж позвонив, каже, в туалеті малий, каже, обвалився. Жалоби писали, общежиття аварійне, вони всі прекрасно знали, що вам ще треба знати? За попередньою інформацією, під завалами знаходилось семеро людей. Станом на 18:30 хлопчика знайшли, він живий, його оглядають медики. Пошуки людей продовжуються. Прибули рятувальники із Києва, Державна служба надзвичайних ситуацій, ви бачили, з пошуковими собаками для того, щоб знайти в завалах. Сюди ми залучили всі правоохоронні органи, всі силові структури, Національна гвардія, всіх, кого можна, всі правоохоронні, весь правоохоронний блок працює сьогодні тут. В будинку прописано 180 мешканців, які у мороз залишились на вулиці без одягу і їжі. Влада наразі визначила місця тимчасового проживання. Керівництво області, всі знаходяться тут, керівництво міста. Головою обласної державної адміністрації прийнято рішення. Зараз готується готель Придеснянський, туди будуть мешканці гуртожитка, ті, у кого є маленькі діти. Далі визначена школа номер 10 і номер 20. Зараз ми туди завозимо комплекти кроваті, постелі. У нас все це є, запаси матеріальні на випадок таких ситуацій. Запаси такі є в місті Чернігові, частина з мене зараз буде доставлена зі складів. Прохання зайти в автобуси, щоб ми спокійно відпрацювали по спискам, кого де розміщати, що ви робите. Роботи по пошуку людей продовжуються, нова інформація згодом. 2016 і 2017 роки увійдуть в історію за темпами ремонту доріг. Принаймні так переконаний президент України Петро Порошенко. Про це він заявив під час свого візиту на Прикарпаття. Гарант прибув, аби поцікавитися, які тут результати з реконструкцією автошляхів. Та побаченим Порошенко залишився задоволений. Похвалив область за ефективне використання фінансів. І запевнив, що в подальші роки на ці потреби з держбюджету буде скеровано ще більше коштів. В бюджеті 17-го року я вітаю ініціативу парламентської коаліції, фракції. Дякую уряду за підтримку, за те, що в 17-му році на дорожнє будівництво ми поставимо першим пріоритетом зростанням фінансування на 15-20 мільярдів. В службі автодоріг області кажуть, лише за останній рік на реконструкцію автошляхів Прикарпаття пішло майже 1,5 мільярда гривень. Відремонтували ключові напрямки до Львова і Чернівців. В наступному році працюватимуть над керунком до Закарпаття. Втім, найбільше дорожники сподіваються, що в перспективі вдасться полагодити і дорогу до Тернополя. Середній ремонт я вам назвав від Львів, границі з Львівською областю до Чернівецької зроблено, а від Тернопільської межі до Івано-Франківська, там середнього ремонту не було. Ми хочемо її якраз просити, щоб ми в 17-18 році теж і цю дорогу зробили. Аби ремонтувати автошляхи в такому ж темпі, кажуть дорожники, упродовж наступних 2 років області необхідно отримати 2 мільярди 700 мільйонів гривень. Це з урахуванням реконструкцій мостів. Іларіон Іваненко, Владислав Петриченко, телеканал 402.
У приміщенні Рівненського радіозаводу провели обшук. Годинне тупцювання під стінами колись потужного виробничого гіганта. І нарешті акціонерів та журналістів таки впускають всередину. Далі ж слідчий заборонив будь-яку фото та відеозйомку. Тож про усе побачене свідчать коментарі колишніх працівників заводу. Це жах, повний жах. Завод знищений повністю, перший цех, відсутні станки високотехнологічні. Фельдман, Махо, Міцую Сейко, двосточний, ординатний. Третій цех повністю відсутні, стоять вольєри, будуються вольєри для собак. Повністю знищений енергетичний комплекс. Сьогодні, що побачили на заводі, це Донбас майже в центрі Рівного. Тобто таке, мабуть, і в Авдіївці немає, що сьогодні робиться на радіозаводі. Були сотні станків, сьогодні кучі металолому лежать, які ще не дорізали, ріжуться вже частково несучі конструкції. Ну, обладнання вже, як я сказав, майже немає. Усе, що лишилося в державній власності на території колись одного з найбільших в Україні заводів – два станки. Їх і виявили в цехах під час обшуку. Оглянувши цей завод, нам було встановлено, що ті речі, які є на балансі, вони знаходяться на місці. Наразі навколо радіозаводу не одне кримінальне провадження і судові справи. Тим часом керівники області спробують знайти інвестора, хоча й визнають, що це буде непросто. Ми бачимо, що деякі приміщення мають ознаки аварійності, звичайно. І будемо говорити, та людина, яка розпочне тут виробництво, їй багато що почнеться, доведеться починати з нуля. Колишній очільник радіозаводу Юрій Бойко відповідати на закиди акціонерів щодо дерибану майна відмовився. Після приватизації у 2008 році радіозавод за декілька років довели до банкрутства. Що буде з заводом, який знаходиться у аварійному стані і який міг би під час фактичної війни забезпечувати наших військових необхідним обладнанням, поки невідомо. Анастасія Бачук, Олег Тарасович, новини Рівного. У Дніпрі відкрився Центр психічного здоров'я та травматерапії «Форпост Хелп». В ньому постраждалі від конфлікту на сході України, переселенці та бійці АТО зможуть отримати соціальні та юридичні послуги і навіть знайти тимчасовий прихисток. Фінансову підтримку проект отримав у рамках гранту Європейської комісії, а місто, в свою чергу, допомогло центру з приміщенням. Буквально зовсім недавно, кілька місяців назад, ми сиділи, підписували меморандум в місті з нашими і іноземними партнерами. І я не думав, що так швидко ми вже будемо перерізати ленточку. Чесно скажу, фасад мені не подобається, тому обіцяю при всіх його відремонтувати за счет міста. Участь в урочистому відкритті Центру психічного здоров'я взяли керівники області та міста, представники громадських організацій та духовенства, переселенці та бійці АТО, а також волонтери. Адже це справді знакова подія для нашого регіону. Допомогу у заснуванні центру надали і іноземні партнери з Грузії та Великобританії, які мають практичний досвід роботи з такими категоріями громадян. Надавати допомогу переселенцям та демобілізованим будуть психолог та психотерапевт, соціальні працівники, юристи та адвокати. Коли людина к нам приходить, ми взагалі не пропонуємо психологічну допомогу. Це не екологічно, це неправильно. Тому що у нас в країні, я вам скажу, дуже важну річ – презумпція психічного здоров'я. Ми не можемо чоловіку говорити. Знаєш, тобі потрібен психолог. Тому ми стараємося вирішити той запрос, до якого чоловік обратився, да, вовлекати його в супроводження. Наша задача – повернути чоловіка після реабілітації в стані, в якому він був до подій травмуючих, да, до якоїсь біди, яка з ним случилась, або до маси складностей, яку він пережив. В центрі створені всі умови для комфортного перебування гостей. Однак окрему увагу фахівці приділили створенню ігрової кімнати для дітей. Ребенок до определенного возраста, до подросткового, у нього плохо развита рефлексія, самоосознання, да? Ну і мишлення, ще, і річ в процесі становлення. Тому ребенок не може так осмислювати свій опит і вербалізувати його, тобто говорити о ньому, як це взрослий. Ребенку каким-то образом потрібно виражати свои эмоциональные переживания, свои травмы, еще свой опыт. И ребенок это делает в игре. И игра – это очень органичное занятие для ребенка, ведущая деятельность ребенка в определенном возрасте. Поэтому дети свои проблемы проигрывают эмоционально. Игра является и методом диагностики, и методом терапии ребенка. Центр психічного здоров'я та травматерапії «Форпост Хелп» працюватиме щоденно, усі послуги безкоштовні. Об'єктив, 27 канал. У
У кількох школах Чернівців встановили меморіальні дошки колишнім учням, загиблим під час військових дій на сході України. 6 героїв, 6 пам'ятних знаків. Надія Величко розкаже про деякі з них. Школа імені Ольги Кобилянської відтепер має ще одного покровителя. Віктор Мігован закінчив цей навчальний заклад. Тут таки навчалась його сестра, а мама і нині працює психологом. Рівно 2,5 роки тому, в середу, так як і було сказано, під час випускного моєї доньки, ми в перший раз дізналися, що з Чернівців їдуть 200-ті. І в перший раз ми стикнулися з таким лихом. Червня 2016 року у боях з терористами біля горезвісного міста Щастя Луганської області Віктор Мігован загинув, відстоюючи незалежність та цілісність українських земель. Хлопець був розумний, талановитий та життєрадісний, розповідає його молодша сестричка. Він дуже добре був, розбирався дуже в комп'ютерах, дуже сильно. Це якісь комп'ютерні технології, там він і сайти різні розробляв, і все. Це просто дуже багато всього було. Це якісь неполадки, це звернешся, він зразу вже зробить, і все буде добре. І ще він дуже любив, якби йому подобався колись стрітрейсинг, він хотів колись машину купити, як завжди, це все, як любив ходити на гонки, це все, він сам не це, як його, але дуже йому це подобалось, я знаю ще. І також він дуже читав різні книги там, про бізнес, як створити свій бізнес. Ну, просто це така людина була, він задумувався і про майбутнє, він хотів, хотів все найкраще зробити, щоб було. Одночасно у Чернівцях відкривали одразу кілька меморіальних дошок у різних навчальних закладах. Наша знімальна група не встигла на усі урочистості, але розказати вам історію Анастасії Горбачової та Дмитра Руснака ми просто зобов'язані. Під обома дошками – квіти та свічки. Настя і Дмитро не були знайомі, хіба що перестрічалися іноді в коридорах школи на день випускників. Але вчителі пам'ятають їх, їхні характери та вчинки. Вона прийшла, вона з багатодітної родини, прийшла вона майже зовсім не підготовленою до першого класу, тому їй дуже важко давалося читання. Вона зачитала аж в кінці першого класу, але зачитала чітко словами. Вона була дуже старанною, вона хотіла завжди бути першою в класі, тому вона реагувала дуже на всякі прояви несправедливості, така була вона дуже активна. І це дало їй змогу до кінця третього класу, вона була ударницею. І так вона закінчила 9 клас у нас ударницею в закладі. Позивний Анастасії Горбачової – «Ліса». Вона хотіла пов'язати своє життя з медициною, оскільки тяжко переживала смерть матері. Вона мріяла про медицину. Я знаю, що вона після школи працювала навіть санітаркою, для того, щоб ближче бути до медицини. Вона займалася біатлоном, вона дуже жвава дівчинка, дуже, чому її називали «Ліса», бо вона рижого кольору волосся, вона дуже цікава і дуже здалеку її було видно, з такими рижими конопушками на обличчі. Так що вона дуже симпатична, гарна була. І я думаю, що вона дійсно знайшла своє місце в житті. Якби не цей схід, і вона не знайшла такий вихід з ситуації втрати матері. Ще один вихованець військово-спортивного ліцею-інтернату Дмитро Руснак. Хлопець, згадує класовод, був надзвичайно життєрадісний та позитивний. Дмитро, ви знаєте, от якщо згадувати в кольорах, то очі сині, лице таке рожеве і посмішка. І від нього відзеркалювало таким життєрадісним таким почуттям. Він завжди був гарний товариш, він завжди був гарний у роботі, він завжди виконував доручення, дуже любив футбол, завжди відпрошувався на ці гуртки. Можна, я приберу швиденько і біжу туди займатися. Це була дитина повна енергії, повна життя. Дмитро одразу планував пов'язати своє життя з військовою службою. Після навчання пішов на строкову службу
потім підписав контракт, потрапив в АТО. Але зв'язку з друзями не втрачав ніколи. Навіть у ніч, коли на 9 лютого, коли він мав померти, він, дівчатка, ще з ним спілкувалися по телефону вночі. Він їм дзвонив, так як прощав, знаєте, таке якесь було відчуття. От він їм перезвонював, він десь ділився, що дівчата казали: «Діма, то ти що, ми спимо?» А він каже: «А я не можу спати, бо в мене така служба». І якраз на 9 числа вже пополудні сталася ця біда, і Діма загинув. Пам'ятні дошки встановили також у 4-му багатопрофільному ліцеї Вікторові Піцулу, Владиславу Файфурі у 11-й школі та Сергію Віткачуку у 30-й. Усі молоді, повні сил та життєвих планів. Горе для друзів, для батьків, для родини. І коли, якби в мене був брат, коли я була поменше, я знала, от я виросту, да, у мене буде на кого покластись. А зараз брат загинув, і якби, ну, виходить, що якщо мамі з татом не стане, буду як сама, і це дуже важко, бо так півжиття, можна так сказати, був брат, а тут гоп, і нема брата. Це... Надія Величко, Анатолій Яроцький, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Вибух на Чорнобильській атомній електростанції 26 квітня 30 років тому сколихнув увесь світ. Такої потужної техногенної катастрофи людство до того не бачило. Загасити горіння графіту всередині 4-го енергоблоку вдалося лише через 20 днів ціною радіаційного промінення тисячі ліквідаторів. Більшості з них вже немає в живих. Оберемки квітів, вінків та свічок несуть люди сьогодні до пам'ятника ліквідаторам. Вшанувати рятівників у Рівному зібрались всі служби міста. Згадати своїх побратимів зібралися місцеві ліквідатори. Головною пам'яткою Чорнобиля вони називають зіпсоване здоров'я, тому їх вже залишилось не так багато. В області було 8600 ліквідаторів, учасників. Зараз 4000 залишилося. Цей день для ліквідаторів – змога не лише зустрітися, згадати події 30-річної давності, а й розповісти про наболіле. Індексація пенсії роками не проводиться, хоча продукти дорожчають. Багато, значить, питань по лікам, ліків вкрай не вистачає. Хоча цей рік оголошений урядом і президентом, що цей рік вшанування чорнобильців, на жаль, ми бачимо, от прийшло 14 грудня, де це вшанування, зі сторони цих структур ніякої реакції нічого немає. Обіцяли були, що будуть всіх учасників ліквідації пам'ятники з медалі, це все. У Рівному ліквідатори створили своє об'єднання. Вони разом планують поїздки до пам'ятної зони та збирають архів фотографій, який потім видадуть книгою. Окрім цього, планують наступного року реконструювати пам'ятку побратимам. Нова історія робить нових героїв, на жаль. Кажу, на жаль, тому що це гинуть хлопці-герої в АТО, гинуть молоді люди, які туди пішли воювати. Але про себе, про чорнобильців ми також не дамо забути, доки ми є ще живі. Ті люди, які носять гордо звання ліквідатор, значить, їм треба дякувати всій Європі, всій планеті. Бо би не вони, то можливо на цій території була б, може, зараз вже була пустиня. До слова, у листопаді цього року нарешті добудували арку, яка накрила саркофаг над 4-м енергоблоком ЧАЕС. Вона є найбільшою рухомою конструкцією у світі. Планувала проект французька компанія. Будували фахівці із 30 різних країн. Вони і дали 1,5 мільярда євро на арку. Алла Максимчук, Євген Мирончук. Новини Рівного. У фойє Тернопільського академічного обласного театру «Актора та ляльки» сьогодні зібралося чимало дітей. Тут одночасно провели кілька акцій, приурочених до Дня Святого Миколая. Одна з яких – свято «Миколай дарує радість». Ми зібрали тут 650 дітей соціально захищених категорій. Це в першу чергу діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти з багатодітних та малозабезпечених сімей, а також діти-учасники антитерористичної операції. Для них ми організували за кошти обласного бюджету таке свято. Діти зможуть переглянути вистави, а після вистави вони отримують всі солодкі подарунки.
Наступна акція, яку провів відділ сім'ї та молоді Тернопільської ОДА – це конкурс дитячого малюнка. Не залиши наодинці свого захисника у новорічно-різдвяні свята. Спочатку більше півсотні дітей з усіх районів нашої області писали малюнки, з них було відібрано 130 кращих. Переможці ділилися на дві вікові категорії – з 1 до 6 класу та з 7 до 11. Окрім того, на святі ще було нагороджено двоє дітей, які отримали премію Івана Марчука. Нагадаємо, що у травні 2016 року з ініціативи Тернопільської обласної державної адміністрації та Тернопільської обласної ради на Тернопільщині започатковано обласну премію імені Івана Марчука в галузі образотворчого мистецтва для обдарованих дітей Тернопільської області. Вона визначена у двох номінаціях – графіка та малярство. Розмір премії складає 3 тисячі гривень на одну особу. На здобуття премії було представлено 400 претендентів, та перемогу отримало лише двоє. У травні Тернопільської обласної ради було прийнято відзначення роком, 16-м роком Івана Марчука. Було проведено багато заходів і виставок. І сьогодні, я так думаю, цей рік буде мати знакове завершення. Ми нагородимо двома преміями Івана Марчука, які передбачають грошову нагороду. Я вже 4 роки малюю. І я взяла участь в цьому конкурсі. Згодом усі роботи, що малювали діти воїнам АТО у рамках акції «Не залиши наодинці свого захисника у новорічно-різдвяні свята», попадуть у руки військових. Ім'я відомого скульптора Олексія Владимірова відоме не лише в Україні, а й за її межами. Його витвори мистецтва знаходяться у музеях та приватних колекціях України, Швеції, Австрії та Італії. Свої творчі роботи скульптор у Чернігові презентував вперше, 14 грудня, у музеї сучасного мистецтва «Пласт Арт». Просто виставляєш роботу, зрителю як-то непонятно. І коли ти привозиш матеріали свої, якісь архівні, де у тебе хроніка, создання роботи якоїсь великої, зрителю всегда интересно смотреть вот дополнительный материал об авторе. Поэтому вот мы решили еще взять фотографию. У меня, кстати, их вот много, и мы развесили. Они дают некое дополнительное какое-то, знаете, такое понимание характера автора, понимание характера работ, чем человек занимается, знаете, как это создается. Понад 30 робіт Владимиров выставил в экспозиции музею. Его скульптуры представлены у двух выставковых залах. У першій виготовлені з каменю, у другій з металу. Особливу увагу чернігівців привертає робота під назвою «Рідкісний птах». Эта работа – это посвящение памяти нашего великого любимого писателя Николая Васильевича Гоголя. Работа называется «Редкая птица», как у него произведение, да? Она также называется, помните текст, «Чудный Днепр, там при тихой погоде», «Редкая птица долетит до середины Днепра». Значит, вот эта птица, которая уже долетела до середины Днепра, и это практически памятник памяти Николая Васильевича, она стоит посередине Днепра, вот недалеко от моста Патона. Самой ідеї було дуже много лет, і от наконец ми реалізували где-то пару лет назад. Історію встановлення пам'ятнику «Рідкісний птах», який сьогодні прикрашає береги Дніпра у Києві, ілюструють фотографії, розміщені біля експонату. Роботи скульптора мають незвичний характер, що одразу привертає увагу чернігівців. Людина, то що талановита, я би, як сказати, знаєте, вже не приходиш мало часу в цьому житті, і вже не приходиш, не розмінюєшся на речі, які тебе не цікавлять. Да? От це його узагальнення. Да? Як можна передати, не влізаючи в деталі, але приділяючи увагу якійсь основній філософії, не робити там, ну, я говорю, не робити детально, але дуже передати більше, ніж людина зробить. Виставка скульптурних робіт Олексія Владимірова триватиме до 31 січня 2017 року. Жива ялинка в Івано-Франківську таки буде. Силами волонтерів її встановлять на площі перед драмтеатром, а вибрати лісову красуню запросили дітлахів. Поміж деревами в Івано-Франківському лісовому селекційно-насіннєвому центрі поважно походжають юні експерти. Критерії вибору новорічного дерева вони перераховують без вагань. Кажуть, головне, аби ялинка була жива, пухнаста та висока. А далі справа рук дизайнерів, котрі її прикрашатимуть. Ялинка, я вважаю, що це має бути як з новорічних казок. Ялинка має бути пишна, висока, гарно прикрашена. Дуже важливо, щоб ці прикраси були зроблені своїми руками, адже сюди в ці прикраси ми вкладаємо душу. Це перше, я вибираю таку ялинку, і це мені дуже сподобалось. Це так радісно було, що сам ходиш, вибираєш ялинку.
що її поставлять потім в центрі. Важливу місію вибору ялинки школярам доручили не просто так, адже восьмиметрова новорічна красуня буде суто дитячою і прикрасять її іграшками, виготовленими руками малюків. Організувати таке свято зголосилися волонтери з різних куточків Прикарпаття. Все для того, щоб серед суворих реалій, в яких уже третій рік живуть українці, влаштувати для малечі справжню різдвяну казку. Ми запрошуємо всіх дітей, особливо учасників АТО, дітей з малозабезпечених, дітей ВПО, вимушених переселенців, тому що дуже багато біди зараз в державі, і діти практично в цьому постійно живуть, і ми хочемо хоча б зробити якісь пару, ну, дати дітям один день такого радості, щастя, витягнути його з цього негативу. Урочисте відкриття дитячої ялинки відбудеться 18 грудня о 16:30 на площі перед драмтеатром. Окрім відвідин святкового концерту, кожен зможе зробити світлини біля новорічно-різдвяних фотозон. Ольга Рага, Андрій Гаргара, телеканал 402. Стабільності і миру, щоб закінчилась війна, більше нічого не хочу. Здоров'я і міра – саме основне. Ми залишились без жилля на Новий год. Хотим квартиру, хотя бы... Не квартиру, комнаты, чтобы... где-то пожить. Да. Мы с разваленного попудринка. Здоровье своим детям та близким, все, на мою думку, найактуальнейше зараз. Потому что только что аптеки, ліки дуже дорогі. Счастье и денег. Чтобы Верховна Рада звільнили всі свої місця, все, крапка. Здоров'я для родини – саме основне. Хочу, щоб не було війни, щоб всі діти повернулися домой, щоб і здорові, щоб на Україні були переміни. І все найкраще всім людям – здоров'я, щастя. Хочеться миру в Україні просто і все. Всі хочуть від Святого Миколая здоров'я, а благополуччя в сім'ї, а діткам, звичайно, хочеться, що вони собі бажають. Доросла доця, вона собі мріє про якийсь подарунок там. Найковські кросівки, дитина маленька мріє, хлопчик, про трансформера, який би сам їздив. Ну і хочеться, щоб мир був в Україні, звичайно, саме важливе. Нічого я від нього не жду. Ну, хотілося, звичайно, покращення всього, що нас оточує, і життя людей, і обстановки навколо. Гарної погоди, гарного настрою. А ще якісь подарунки будуть. Не скажу, яких саме, але щось буде добре. Доцю, щоб приніс гарні подарунки держави всій і світові миру. Багато подарунків, свята, поїхати до села, до бабусі. Чекаю подарунків, які я хотіла запросити в нього на Миколая. Свята когось. Здійснення мрій. Чудес. Дійсно, ми очікуємо чудес. Але таких чудес, щоб дійсно щось змінилося в нашому місті, в світі, щоб настало все чудове і надіємося, що все буде чудово. Щоб була дружба на Україні і злагода. В першу чергу миру. Миру і здоров'я всім. Це саме головне. Щоб більше доброти було людям друг другу. Щастя і здоров'я. Щоб країна краще жила. На себе, напевно, достатку якогось щастя, сімейного, удачі в житті. Для своєї родини здоров'я, бо то найголовніше. А для нашої країни, звичайно, миру над головами, тому що зараз це дуже актуально в даній ситуації. І так, вже хочеться миру, щоб ці всі новини, щоб вони все припинилися і все було добре і в нашій країні, і в усіх. Стабільності. Доброти в серцях у людей и больше позитива, наверное, всей стране, чтобы мы реагировали друг на друга добрее и помогали друг другу. Конечно, чудес, и я думаю, каждый – это мира, прежде всего, благополучие в семье. Наверное, радости какой-то, по крайней мере, детям. Я уже не в том возрасте, чтобы ждать от него каких-то подарков под подушкой. Ну, наверное, может, улучшение какое-то в стране. Возможно. Конечно, много подарков. А ты чего ждешь от Святого Николая? Я жду подарков, много подарков. Каких подарков? Новый телефон, айфон хочу. Не знаю, может, каких-то перемен к лучшему, сладостей, хорошего настроения.